学的邪了，还没关系。Шалай лайч пішав вам. Да. Ну, а мола мені на лам. Ну, да, ну, де уж ти ну. Лам мак на фосеск. Ну, фузібе. Ну, твій тев, да? По-сербілськи видати, що? Шоколада, він сказав, що мордеш не мордеш. А з мене ще хрити я можу. Тяскоз, да? Шкатіосу хотів, де це сколько? Да. Тож і паралі мульти, так, а ти де функції? Îndeplinește? Da. E scump. Eu uite, cum poți fi? Că duci urmă, vrei ce ori mie? Hai, fugi afară.